Цього тижня у Кропивницькому розпочалася масова вакцинація. Запрацював центр, де щеплення можуть зробити усі охочі. І з одного боку все просто. Це чудова новина, і ми закликаємо вас скористатися цією можливістю. Але зупинімося детальніше. Щеплення можуть зробити усі чи лише ті, хто зареєструвався? А якою вакциною щеплюватимуть? І чи видадуть мені сертифікат про вакцинацію? А якщо я вже робила щеплення, чи зможу я отримати в центрі другу дозу вакцини? Словом, питань багато, а от знайти відповіді на них непросто. І це відлякує людей, особливо тих, хто і так до вакцинації ставиться із острахом. Аби внести ясність в цю тему, ми з'ясували усі деталі і розкажемо вам. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, як працює центр масової вакцинації у Кропивницькому, що потрібно знати до того, як робити щеплення, і чи так просто його отримати? І замість бліц-опитування нашого традиційного, попрошу вас поділитися своїм досвідом. Скільки щеплень ви зробили і чи зробили? Дмитро, почну з вас. У мене вже, якщо ви мене конкретно запитуєте щодо моїх щеплень, то в мене вже завершений. Дмитро у нас лікар, тому так. Зробив щеплень, він чимало, а от якщо вам від... Особисто у мене вже дві дози є, я задоволений, переношу прекрасно, і в принципі другу дозу я практично не відчув. Мені її зробили 3 дні тому. Я себе чудово почуваю і дуже раджу всім своїм пацієнтам теж долучатися до вакцинації і захищати себе від коронавірусу. Яка вакцина? AstraZeneca. Справа в тому, що мені починали з AstraZeneca проводити, і відповідно ми дочекалися наступної поставки AstraZeneca. На жаль, це вже корейська вакцина, тим не менше, вони взаємозамінні, і відповідно індійську можна заміняти корейською вакциною. Ще сьогодні запитуємо тому про те, що з чим можна поєднувати. Олена, якщо до тебе, скільки щеплень вже зробила? Я отримала 6 числа першу дозу коронаваку, прекрасно перенесла. В день вакцинації 25 кілометрів намотали на велосипеді разом з чоловіком. Ні він, ні я не відчула якихось там негативних наслідків. Все good. Так само переконала маму вакцинуватися, і в неї 60+, і теж вона все прекрасно перенесла. Угу. Олеже, якщо до вас? Я лікар, я вакцинований і ревакцинований. Ми почали з групи ризику саме з лікарів, тому вони отримували, і ми разом з ними отримували AstraZeneca Covishield, і потім ревакцинації через 12 тижнів була AstraZeneca SK Bio. Не розумію, чому, на жаль, насправді, ну, європейський виробник має можливість ревакциновуватися. Як детально ви слідкуєте. Юрій, якщо до тебе, скільки щеплень зробив і чи зробив? Другий раз я ще не вакцинувався, так само, як і перший раз я не вакцинувався. Від цього дуже сильно страдає мій інстаграм-профіль, бо я не можу сказати, що через 5 хвилин в мене все нормально, або через годину в мене піднялась температура. І, в принципі, вакцинуватися я не збираюся. От, але я чисто випадково робив ці аналіз на антитіла, і в мене виявилися антитіла, хоча хвороби в мене не було. І навіть ті підозри, що я думаю, коли я міг хворіти, ну, вони показують, що в мене антитіла, мабуть, були завжди, але я надію, що вони будуть. Тобто безсимптомно. Питання, як це можна суто випадково зробити обстеження? Ну, скажімо так, запропонували знайомі, кажуть, що от ми робимо собі, пішли з нами. Я пішов, взяв дружину, взяв старшу доньку, бо у нас, скажімо, були підозри на те, що восени, так, щоб восени у нас були там температури. І це ми робили в травні місяці. Вже пройшло більше півроку з того моменту, коли ми потенційно могли хворіти, в нас виявилися всіх антитіла. Ну, просто це будь-яка забір крові, це більш важлива і шкідлива процедура з більшою ризикою, ніж вакцинація. Оскільки це було втручання в ваше середовище, у вас набирали кров. Тобто, коли я здаю аналізи, це ризиковано. Ну, безумовно, ви ж пошкоджуєте всій власний покрів. Відповідно, ще й втручання безпосередньо в вашу біологічну рідину, в кров. Собі якісь, свідомо не ввожу собі якісь тіла, антитіла чи інші речовини. Тут
то тут погоджуюсь. Розумію. Це, до речі, дуже показова дискусія. Я насправді вдячна, Юрій, тобі, що ти публічно готовий про це говорити. Тому що ось це відсилочка до того, що вакцинація досить трендова штука, це справді. І навіть люди, які поза камерою говорять про те, що вони не підтримують і з острахом ставляться до процесу вакцинації, погодитися прийти в студію і поговорити із лікарем або з людиною, яка просто іншої думки, і пояснити, що, ну, тобто говорити про це публічно готові небагато людей. Але я вже бачу, що дискусія буде цікава. Повернуся до центру вакцинації, який цього тижня почав свою роботу у Кропивницькому. Ми маємо сюжет про те, як він працює, і пропоную подивитися його зараз. Від самого ранку в суботу черга у понад 300 людей. Усі прийшли до пункту масової вакцинації, аби отримати щеплення від COVID-19 китайською вакциною CoronaVac. Охочі щепитися приходять із паспортом, усім вимірюють температуру. Далі видають анкету та допомагають її заповнити. Потім до маніпуляційного кабінету. Тут щеплення роблять три сестри медичні. Під наглядом лікарів вакциновані знаходяться ще 20 хвилин. Кількість охочих отримати вакцину лікарів приємно дивує, втім щепити змогли не всіх. Усього центр вакцинації отримав 1200 доз препаратів. Утім, протягом суботи та неділі вакцинувалися лише 778 людей. Залишки вакцини використають наступними вихідними. Працюватиме пункт із 9 до 15. Олеже, ви як керівник профільного департаменту, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви взагалі роботою цього центру, чи є якісь зауваження, наприклад? Є зауваження, але не до роботи центру, а навіть до от такого представлення, оскільки ми не використали вакцину тільки з тих питань, що не було бажаючих. Саме це важливо. Тобто, насправді, ми безпосередньо департамент організовував роботу центру вакцинації. Дуже було приємно бачити, що багато було прихильників в перший день. Дійсно, в перший день було вакциновано 482 людини, тобто майже 500 людей. Спочатку був ажіотаж, була черга, потім далі достатньо планово все відбувалося протягом всього дня до 15-ї години. Але ж хотілося б, щоб і в неділю була така сама чисельність. В неділю вже в половину було менше людей. Дуже сподіваємося, що цього тижня ми його сунемо навмисно, його роботу з п'ятниці і в суботу він буде працювати. Вже в п'ятницю можна буде отримати вакцину в тому ж самому місті. Теж будуть працювати декілька бригад вакцинаторів. Буде в достатній чисельності вакцина. Просто пункти таким чином заплановані, щоб цей пункт відповідного рівня для нашої там класифікації, він може зробити до 500 щеплень протягом дня. Ну, для того, щоб не було скопичення і всього іншого. Тому, в принципі, це зручно, як для всіх. Додам ремарку про те, що не всі охочі змогли зробити щеплення. Мається на увазі, що у когось були виявлені протипоказання, і комусь не можна просто її робити. І добре, що це було з'ясовано до того, як зробити щеплення. Чому я запитала, чи задоволені ви ці роботою центру і чи немає ніяких зауважень. А якщо до умовної черги, це ж потенційно також скупчення людей, ті ж самі щеплення роблять у приміщенні, чи все окей з точки зору дотримання профілактичних заходів? Ну, в принципі, ми задоволені тим, що просто були взагалі бажаючі, дуже сподіваємося, що їх буде більше. Але питання про те, що ви говорите. Насправді є певна незадоволеність пов'язана з тим, що вийшла гарна історія, коли дуже багато бажаючих, але вони були позапланові. Вони раптово прийняли рішення прийти в живу чергу, оскільки з самого початку паралельно існує процес організації цього питання. Всі, хто був записаний в додаток «Дія», ми намагалися першочергово залучити їх і визначити відповідний час, щоб люди не стояли в черзі, щоб прийшли просто на визначений час. Але тобто реєстрація була бажана, але не обов'язкова. Бажана, не обов'язкова, і вийшло більше стихійних моментів в перший день. Ну, я думаю, в подальшому ми, в принципі, відреагуємо на цю ситуацію, там, чисельністю бригад, і знову ж таки просимо переконувати всіх, хто планово хоче спокійно отримати, можна звернутися за день, зрозуміти для себе певний час, для того, щоб окрема бригада в спокійному режимі напередодні вже передбачала чисельність людей, які звернуться в цей пункт.
Буквально от Олег Миколаївич згадав про додаток «Дія». Вчора мені ввечері прийшло сповіщення з додатку «Дія», що у вашому місті відкрився центр вакцинації. Будь ласка, зверніться. Я реєструвалася попередньо в «Дії», так що тим, хто є в «Дії», тим, хто реєструвався, теж прийде таке нагадування. Тобто у цьому випадку «Дія» працює. Це неприємно. У мене теж питання з приводу черги. Я дивлюся, досить таки велика черга. Да, люди, правда, всі в масках, це добре. Але люди стоять, ну, скупчення, це реально скупчення людей, да, дуже велике. Тобто ми не говоримо про якийсь там півтора метра інтервалу, хоча він і так умовний, але ж реально люди стоять, ну, на головах один одного. Якщо вакцинація покликана для того, щоб ми зменшили розповсюдження ковіду, тобто тут потенційних хворих або рознощиків, ну, при такому скупченні досить таки багато, але навіть не дотримуються елементарно норми ті самі півтораметрові для того, щоб убезпечити людей від захворювання. Абсолютно слушне зауваження. Ну, насправді, працювали не тільки наші працівники, працювали разом з нами працівники патрульної поліції, за що ми їм вдячні. Чергували в тому числі бригади екстреної медичної допомоги безпосередньо біля пункту. Ми вдячні господарям цього приміщення, педагогічного університету, тому що ідея створення пунктів вакцинації пов'язана з тим, що саме здорові люди мають прийти на вакцинацію, відповідно, пункт знаходиться поза межами лікування закладу. Але були в нас ще працівники, їх було недостатньо, безпосередньо, які працюють в університеті, які, в принципі, намагалися от позиції, пов'язані з карантинними обмеженнями, все ж таки роз'єднати потоки, черги і все інше. Але ж, на жаль, це людський фактор. Люди як захотіли, так і побудували цю живу чергу. Насправді, з іншого боку, на сьогоднішній день все ж таки ми знаходимося в зеленій зоні. І це важливо підмітити про те, що, в принципі, обмеження є карантинні, вони продовжують діяти, але не в тому обсязі, як вони були в інших обмеженнях карантинних епідеміологічної небезпеки. Тому ще раз бажано все ж таки все зробити планово. Це буде зручно для вас, це буде зручно для медичного персоналу, не потрібно буде довго часу стояти в черги. І ще раз нагадаємо, що пункт працює не працює з 9-ї години, але і з 9-ї, 10-ї, і 11-ї, і до 15-ї години можна прийти і отримати вакцинацію. Угу. Не обов'язково займати очередь, чергу з самого початку, зранку, можна прийти в будь-який час. Дмитре, хочу вас долучити до обговорення, особливо, що стосується поєднання вакцин. До прикладу, якщо нас зараз дивляться глядачі, які вже зробили перше щеплення і думають, вау, класно, є центр масової вакцинації, і підуть туди робити друге щеплення. За яких умов це можливо зробити? Тому що, наприклад, якщо в мене перше щеплення також було вакциною Covishield, я розумію, що мені немає сенсу йти зараз до... Все правильно. Все правильно, тому що це, скажімо так, наскільки я розумію, це не визначає тим, що вакцини будуть неефективні. Якщо ми зробимо одну дозу однією вакциною і другу дозу іншою, таких досліджень, які б доводили ефективність або неефективність такої комбінації, я не зустрічав. Можливо, вони є, просто я їх не зустрічав. Тому все ж таки, я так розумію, є два фактори. Перше, це державі значно простіше рахувати таких людей, які вакцинувалися однією дозою, однією другою дозою однієї тієї ж самої вакцини. І з іншого боку, все ж таки, для того, щоб уникнути якихось проблем в майбутньому з формуванням імунітету, краще все-таки використовувати вакцини одного і того ж самого виробника. Тому так, дійсно, якщо ви вакциновані Covishield, то потрібно чекати вже нових вакцину, поставок. яка вироблена за ліцензією AstraZeneca. І, відповідно, такою ж вакциною вакцинуватися. Це просто, це зрозуміло, і це не викликатиме якоїсь плутанини в майбутньому. Ну, насправді тут дуже категорична ситуація, я додам, ми нікому не зробимо другу дозу іншою вакциною, яка буде відрізнятися від першої. Так, дійсно, ми можемо поєднувати співзамінні вакцини, пов'язані з ліцензією одного виробника, який контролює на всіх етапах ці питання, але якщо була перша доза вакцинації для людини там обраною вакциною, наступна ревакцинація буде виключно такою ж самою вакциною. А це чому у центрах позиція. Виключно ця вакцина? На сьогоднішній день, да, правильне питання, на сьогоднішній день кожен центр буде працювати з одним видом вакцини. Для того, щоб плутанину, про яку було вже сказано, в технологічному уникнути. Процесу самого медичного працівника позбутися і звести на нівець. Оскільки різні вакцини по-різному використовуються технологічний цикл самого працівника. Це перша позиція. І друга позиція, вона пов'язана з тим, що
В принципі, в центрі макс-вакцинації можуть використовувати різні вакцини, але кожен центр буде використовувати свою вакцину. А інша історія пов'язана з тим, що на сьогоднішній день ми продовжуємо вакцинувати так, як було за національним планом дій. Цільова група у нас на сьогоднішній день, на третьому етапі, це освітяни. І ми з ними працюємо мобільними бригадами, їх 12 в області. І, окрім того, підготовлено 120 пунктів щеплення, які готові продовжувати в звичайному режимі, в лікувальних закладах, вакцинувати людей. До речі, другу вакцину після центру вакцинації масово можна фактично отримати вже в себе безпосередньо зручно біля дома, в свого сімейного лікаря, заздалегідь узгодив при наявності центра в лікувальному закладі або якогось іншого тимчасового пункту, який використовується як пункт щеплення. Ага. Тобто центри вакцинації – це лише позиція прихильності для того, просто залучити якнайбільше людей. Назвіть, будь ласка, адресу цього центру, аби ми вже повністю зорієнтували наших глядачів. На сьогоднішній день це бульвар Студентський, 19. Напроти медичного коледжа, але в приміщенні Національного педагогічного університету. Спасибі. А що робити тим, хто вакцинувався однією вакциною, а не виявиться... Скільки там, півроку, здається, да, треба інтервал, щоб був? Через, ні. Ну, через певний інтервал не виявиться цієї вакцини. Ми нагадаємо всім, що ми працюємо зараз в Україні 4 видами вакцин. Фактично, для більшості доступні 3 варіанти вакцин. Це AstraZeneca, Vanash CoviShield і Vanash CoBio. Це CoronaVac, Sinovac. І це Pfizer, Comirnaty. 3 варіанти. Відповідно, одразу скажу, що ми для дози ревакцинації, час ревакцинації для другої дози. Для AstraZeneca це 12 тижнів і більше, для CoronaVac це 28 днів в місяць, і для Pfizer це 21 день. Таким чином, CoronaVac і Pfizer, вони виходять в певний, ну, швидше відбувається ревакцинація, ніж інші вакцини. І одразу ми фіксуємо для людини, яка зробила щеплення Pfizer або CoronaVac, іншу дозу. Тобто випадку для того, щоб в нього не вистачило дози, не може бути. Оскільки ми з самого початку зберігаємо ту чисельність, необхідну доз, для того, щоб ревакцинувати відповідну чисельність людей. Ну от дивіться, я живий приклад ситуації, коли я прийшла за повторною вакцинацією, мені сказали, вибачайте, ось у нас вже завершується. Тобто ось завтра остання доза, якщо ви не встигаєте, то чекаємо нових поставок. Період між першою вакциною і ось цією другою вже понад 3 місяці. Я розумію, що це не критично, але все ж, чому така плутанина? Тому що, ну, насправді, більшість моїх знайомих, колег, журналістів і так далі, які вакцинувалися, тобто, аби отримати другу дозу, вони самі вони витратили дуже багато зусиль, аби зателефонувати, з'ясувати. Просто якщо журналісти теоретично можуть напружитися і знайти будь-який потрібний номер і з'ясувати, то а що, мені приходити чи ні? То теоретичний глядач, який нас зараз дивиться, ну, по-перше, може не знайти потрібного номера, по-друге, в цілому, може, не хоче цим займатися. Сімейному лікарю зателефонувати, і все, у нас сімейні лікарі – це основні провайдери, комунікатори такі, все, позвонити до сімейного лікаря і запитати. Ну, ж таки, ми говоримо про активну громадську позицію. Да? Вона не тільки заключається щодо інших, а щодо себе. У нас більшість людей просто не привчені до тих моментів, що вони будуть дзвонити лікарю і щось узнавати навіть заради себе. Чи повинні якщо були ми, лікарі нам дзвонити? Да? Якщо ми до сих пір не можемо організувати чергу електронну, яка була б реально зручно, Ми організували, да, вона працює. Вона працює, має значить, люди записують, але люди все одно йдуть і стають в чергу, то що так звичніше. Ми говоримо про те, що вони візьмуть, піднімуть слухавку і скажуть, алло, лікарю, коли у мене повторна вакцинація, а лікар це й проконтролює. І ми ж розуміємо, що підписана декларація, якщо реалії. Це вже пішло з лікарем. Я розумію, що так було, так правильно, але все ж... Ну, комунікацію з лікарем підтримувати потрібно, зрозуміло. Що, в принципі, і лікар має нагадати, коли в електронній системі вони бачать, коли підходить час ревакцинації. Тепер з приводу питання, яке ви задали, все досить просто. Просто починали ми, якщо пам'ятаєте, з чисельності вакцинації там 50-100 осіб протягом одного дня. Зараз, відповідно, коли є вже ревакцинація, і ви говорите тільки про AstraZeneca, я навмисно про неї не сказав, про те, що AstraZeneca ми дійсно починали першу дозу, оскільки не було просто...
необхідності зберігати 4 місяці цей запас вакцин. І вийшло, що наступна поставка була вже ескабіло, тобто теж AstraZeneca, але іншого, за іншою ліцензією того ж самого виробника. Відповідно, сьогодні ми говоримо про те, що вийшла історія, при якій люди почали намагатися отримати вакцинацію раніше, ніж той час, коли пройшло 12 тижнів. Просто по факту того, що з'явилася вакцина. І чисельність, і зараз це теж саме відбувається. Фактично люди отримують трохи раніше, ніж 12 тижнів, а ми впевнено говоримо всім про те, що чим пізніше для AstraZeneca, тим краще. Тобто навіть і 12 тижнів – це не межа. Може бути і 14, і 16. Є дослідження міжнародні, які говорять про те, що ефективність саме AstraZeneca, чи яка пізніше буде ревакцинація, але відбувся звичайний процес. Літній час, люди їдуть за кордон, і всі намагаються отримати тепер не в свій час, а раніше. І виходить, що фактично ми плани, які ми звичайно робимо щодня, вони не спрацювали, оскільки приходить зовсім інша чисельність людей. І фактично була історія, коли бажання отримати ревакцинацію відбувалося раніше, ніж час до тієї вакцинації, але це навантажує планові пункти щеплення і незручно. Давайте зробимо невеличкий підсумок у цьому блоку. Тобто люди, які вже отримали перше щеплення, але поки що з якихось причин ще не отримали другого. Якщо ми говоримо саме про вакцину AstraZeneca, що їм? Їм чекати дзвінка? Чи самим періодично телефонувати лікарю? Друзі, ми не можемо вибрати зараз. Поводьтеся дисципліновано. Давайте я вже розповім з практичної точки зору, так як я сімейний лікар і, по суті, цим займаюсь постійно зараз. Тому хочу сказати так, мені деякі пацієнти телефонували, деякі чекали просто дзвінка від нас. Наразі зараз у нас іде вакцинація, ревакцинація вже другою дозою. Іде спокійно, нормально. Наші медсестри за тим календарем, як ми вакцинували, першу дозу вносили, так само перетелефоновують планово пацієнтам, запрошують їх на вакцинацію, і зараз не потрібно навіть телефонувати сімейному лікарю. Все, по суті, у нас в амбулаторії організовано автоматично. Відповідно, так як ми вакцинували спочатку, вводили першу дозу, так само сестри перетелефонують пацієнтам. Якщо у тих все вдається, все нормально, все добре, вони просто приходять, отримують другу дозу. Навіть не потрібно телефонувати сімейному лікарю. Хочу ще, аби ви приділили увагу такому питанню, як побічні ефекти від вакцини. Такий випадок з життя. Моя колега наразі відмовилася від другої дози вакцини, бо їй було погано від першої. Ну, тобто, в мене також була ця славнозвісна побочка, але вона була абсолютно не критична, скажімо так. Дівчина, про яку я говорю, після першої вакцини була дуже серйозна, дуже погано себе почувала і не отримала. Зробила тест на антитіла, і їх було не виявлено. Як так? Чому? Що не спрацювало? Або тест підвів, або вакцина? Взагалі, чи бувають такі випадки? Відповідь на це запитання є прямо на сайті, на який посилається МОЗ. Справа в тому, що різні тест-системи на антитіла можуть давати різні результати. Справа в тому, що не зовсім стандартизовані ще методи їх виявлення. Тому не варто перевіряти наявність антитіл після проведення вакцинації, саме тому, що не завжди лабораторії виявляють специфічні антитіла, ті, які ми виробляємо вакцинацією. Але це не означає, що їх немає. Це не означає, що їх немає абсолютно. Ну і ще додаємо про те, що взагалі ми говоримо про гарантію ефективності вакцини після ревакцинації. Так. Тому випадково не потрібно після кожного разу моніторувати наявність антитіл. Продовжую історію цієї дівчини. Вона наразі чекає вакцину Pfizer, тому що начебто їй більше довіряють. Але отримати його не так вже й просто. Олеже, це певно вже до вас. За яким принципом, хто отримує Pfizer? Я наскільки зараз розумію, це освітяни і військові. Продовжте, будь ласка, цю тему. Так, у нас було, відповідно до національного плану, ми за регламентом поставки, за логістикою поставки, теж розподіляли частини, цільові групи, які, з якими і працюємо зараз. Фактично зараз ми почали перший етап з лікарів і людей старших вікових груп, і це була AstraZeneca. Більше ні іншого варіанту не було на першому етапі. На другому етапі у нас з'явилася
дійсно CoronaVac і окремо Pfizer. І вони таким чином і планово і починались, так як ви сказали, військові отримували Pfizer. Це було пов'язано з тим, що через 21 день їм потрібно було піти на ротацію в зону бойових дій. Ну, тобто вони мають завершити етап ревакцинації, отримати вже імунітет. Це треба зробити швидко. Знаю, що багато хто полює саме на Pfizer, тому що чи довіряють більше, чи, не знаю, можливо, краще комунікація. Піар. Так, піар краще спрацював. Олена, хочу тебе якості інсайдера залучити до цієї розмови, тому що як складаються списки? Ти знаєш ситуацію зсередини, тому що на етапі першої хвилі вакцинування ти працювала в адміністрації, і безпосередньо про ось цю можливість, що там лідери громадської думки якимось чином можуть долучитися до популяризації вакцинування і отримати цю першу вакцину. Ну, тобто я від тебе дізналася. Розкажи, будь ласка, яким чином це виглядає зсередини? Можливо, я зараз озвучила, що зайве, але вже як є. Ну, не зайве абсолютно. В Олега Миколаївича ми отримали інформацію, що дозволили вакцинувати ломів. Uh-huh. От, ломи – це лідери громадської думи, uh-huh. там лідери общественного uh-huh. мнения. От, і оскільки журналісти у нас є першими такими рушіями, на яких рівняються, які можуть сказати на собі, показати, ось я вакцинувався, гей, давайте всі інші вакцинуйтеся. Це хороша така була історія. І от ми з Олегом Миколаївичем тоді переговорили і вирішили піти таким шляхом, щоб популяризувати вакцинацію, кинути клич серед журналістів. Колеги, хто хоче, оскільки я комунікувала якраз з журналістами, от то написали тоді, у нас чат був. От написали, коли хто хоче, вакцинуйтеся. Спочатку тоді була прям така хвиля публікацій. Добровольців було спочатку мало серед журналістів. Угу. От, але коли отак поступово, цей вакцинувався, цей зробив про те, що говорив Юра, фоточку у Фейсбук виклав. Блін, а я що, як не люди, чи що? І так гоп-гоп, і в нас тоді вже багато так пішла така дуже велика хвиля охочих серед журналістів, серед інших лідерів громадської думки, те, щоб вакцинуватися. І це був такий хороший, потужний такий сигнал для суспільства, і люди трошечки вже інакше почали дивитися на взагалі на ситуацію зі щепленням. Я знаю випадки, коли тим, хто мав би отримати це щеплення, казали, що її начебто нема, а іншим по знайомству пропонували зробити. Хто відслідковує, аби таких випадків не було, і щоб вакцину отримали саме ті, кому належить її отримати? Ми на першому етапі дозволяли умисно вакцинувати саме лідерів громадських думок, і це спрацювало, оскільки спочатку було мало прихильників вакцинації. Дуже невеликі цифри. Я не про той період говорю, тоді не було вакцини Pfizer. Ми просто говоримо про ситуацію, яким чином взагалі могли і були сформовані списки для всіх бажаючих. Дійсно була пропозиція для того, щоб розповсюдити цю інформацію, дійсно залучали всіх бажаючих, всіх, хто міг спілкуватися з людьми, і журналісти потрапили в цю категорію. Да. В принципі, на другому-третьому етапі ніяких списків, окрім організованих колективів, не існує. І це списки робили в департаменті охорони здоров'я. Ніяка більша структура ніякими списками не наділена повноваженнями. Обласна державна адміністрація, про яку ви зараз спитали, вона планується тільки на наступному тижні. Всі працівники, як працівники критичної інфраструктури, які підлягають в цей час той період, будуть вакциновані централізовано, як і будь-які інші колективи, де більше 50 і більше людей, які готові от такою чисельністю запросити до себе мобільну групу. Тобто ви запевняєте, що ситуації по знайомству зробити щеплення умовним тим самим Pfizer'ом, вони виключені? Ні, не виключені. Я впевнений, що поодинокі випадки продовжуються щодня в будь-якій поліклініці з тим же самим остаточним принципом. Якщо є вакцини, які після 6 доз лишилися, їх ми не втратили жодної дози вакцини. Це важливо. І тому фактично, якщо цільова група закінчується, будь-які бажаючі, навіть за знайомство, там можуть отримати вакцину в будь-якому пункті щеплення, в тому числі там, де є наявний Pfizer. Тоді ще один момент, за яким полюють, певно, після Pfizer, це сертифікат.
про щеплення. Це прям також дуже трендова річ і для соцмереж, зокрема. Всі виїхати хочуть на канікули кудись. Так, є міжнародний сертифікат, він може бути отриманий у сімейного лікаря після завершення двох доз вакцинації. Полювати на це не потрібно, а оскільки давайте електронна докладніше. Система автоматично підтягує дані після завершення процедур. Одне із перших свідоцтв отримав Андрій Лаврусь, опублікував це у мережі, і після цього всі почали цікавитися, яким чином це можна зробити. Минулої програми ми саме обговорювали відпустки, і ми з'ясовували вже різницю, чим відрізняються свідоцтва від сертифікатів і так далі. Ми записували ваш коментар стосовно того, як їх отримати. Ви сказали, що це не так і просто. Поясніть, в чому складність. Ви проінформовані про ось цю процедуру, якщо до вас звертається хтось із пацієнтів, що робити з цим? Як для мене, для сімейного лікаря, є певні проблеми. Якщо ми поглянемо на сам сертифікат, навіть той, який зараз можна бачити на екрані, то не зовсім, як для мене, для сімейного лікаря, немає, у мене немає чіткої, зрозумілої інструкції, що і як туди правильно вписувати. Наприклад, захворювання COVID-19. Краще його писати COVID-19, чи SARS-CoV-2, чи коронавірусна хвороба. Потім, мені не зовсім зрозуміло взагалі національний ідентифікаційний документ. У мене було дуже серйозне питання, тому що це ідентифікаційний код, це паспорт, це закордонний паспорт, і все це може являтися національним ідентифікаційним документом. Є питання у сімейних лікарів. Ще питання у сімейного лікаря – це строки дії. Ну, зі строками дії вже розібралися. І головне і основне питання для мене, для сімейного лікаря – це ступінь захисту цього сертифікату. Тому що… Ми про це ще окремо поговоримо. Є ще такий невеличкий… Давайте теж таки відкоментуємо цю історію. Перше… Можливо, ми спочатку почуємо власника цього сертифікату. Ми записали коментар, запитали у Андрія, яким чином це взагалі було можливо. Отримали другу дозу вакцини в термін, який там був необхідний. Після цього звернулися до свого сімейного лікаря, який подивився в електронну систему про те, що дійсно я отримав там другу дозу вакцинації, дату, і роздрукували мені сертифікат. Ну, сімейний лікар роздрукував і якби і сказав, що от завірять ті лікарі, які проводили. От поїхали до них, вони Але вони не повинні завіряти. Вони ж не мають такого права. Ну, як сказали, ми зробили, але ж зараз там написано, до речі, хто робив першу вакцину і хто робив другу вакцину, прізвища тих сімейних лікарів. Тоже ж вже нема смислу, в принципі, хто його підпише. Коли де ж він взяв жовті бланки, бо ні в кого немає? Я ж не знаю. Мені дуже шкода, що під час того, як ми чуємо певний коментар, ми не можемо показувати вам те, що відбувається у студії. Олена вже сказала, що вона сама може розставити такі штампи. Та я такі можу штампи. По суті, кожен учень п'ятого класу. Якщо ви хочете підроблювати документи, це ваше відносини кримінальне. Але питання про ступінь захисту. QR-код. Краще QR-код. Там нічого немає. Дивіться, просто все дуже просто. Насправді, інформація, яка туди внесена, це ваш специфічний номер, який зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. І фактично з цього всього потрібен тільки от той номер, який є в єдиній системі в нашій, в якому зараз всі лікарі фіксують будь-які події, пов'язані з зверненням вас, як пацієнтів, до лікарів. Тобто, фактично, важливим моментом для цього є тільки те, що ви є в електронній системі. Поки що, на сьогоднішній день, цей міжнародний сертифікат про вакцинацію – це просто перехідний документ до того часу, коли Європейський Союз для всього світу затвердить уніфіковану форму, і це відбудеться 1 липня цього року, і всі можуть бути отримати вже паспорт вакцинації, зовсім не міжнародний сертифікат, свідоцтво. Відповідно, це інший документ. І ще раз про те, що фактично насправді можуть видавати і лікарі бригади, які вакцинують, і лікарі, які вже потім витягують цю інформацію з електронної Почекай, системи. Почекайте, будь ласка, трошки. Я хочу долучити Юру до розмови. Я знаю, що ти досить активно подорожуєш, і ось подібний сертифікат, ймовірно, стане тобі в нагоді. Не такий подібний.
Юрій сказав, що він взагалі не хоче вакцинуватися. Ми Юрій не дамо такий сертифікат. Мені десь такий сертифікат, в принципі, він не треба, тому що, по-перше, є, якщо ми говоримо зараз про мандрівки, то принаймні країни там, де є моря, да, які туристично розвинені, то вони не вимагають сертифікату. Там є перелік або. Да. Причому зараз дозволяється вже або ПЛР-тест, або наявність на антитіла, або довідка про вакцинацію, там різні форми, то вони є. Тому це не є обмеженням для того, щоб тут нема навіть необхідність в тому, щоб всім і поголовно вакцинуватися. З іншого боку, да, може стати питання, скажімо, ну нема зараз такої легкості і найближчий час не буде, як це було там до 20-го року, коли ти сів і полетів, да, і будуть вимагати все-таки паспорт вакцинації. Ну, як не дивно, не будемо, опять же, палити явочні квартири, то есть уже йдуть розмови про те, і розробляються схеми, як можна буде отримати вакцинацію. Тому що, як би яка б не була електронна система, ми живемо в Україні, в нас є свої реалії. І да, це просто буде питання коштів на того, щоб придбати, і воно буде все красиво, законно, і навіть буде в системі інформація. Тобто? Тому що та інформація, яку можна буде провірити, вона буде внесена в систему. Давайте не вигадуємо. Дмитро, ви можете заднім числом зараз внести факт вакцинації будь-якої людини в електронну систему? Ні, а навіщо мені заднім числом? А у вас іншого варіанту не буде. Саме. А про скільки ревакцинація фіксується дата вакцинації? Ну, давайте ми не будемо зараз, да? Тобто схеми ще нема, схеми розробляються. Ну, саме просто схема. Я приходжу сьогодні до врача, ну отак, от сходу, да, приходжу. Я умовно зробив сьогодні вакцинацію, зроблю через 2 тижні, да, мені треба зробити. Ну, мене умовно, да, через 2 тижні, а через місяць я поїду за кордон. У мене є питання от до Олега Миколаївича, можна? Дивіться, є вакцина, оця ж Коронавак. Так. ВОЗ цю вакцину погодила, але Європа ще її не благословила. От, тобто десь там в липні, наприкінці липня я маю отримати ревакцинацію коронаваку. І навіть при всьому бажанні, я розумію, що за цей час може багато чого змінитися, і Європа там, можливо, щось зміниться, в неї якийсь там парад планет відбудеться, і вони внесуть до своїх дозволених. Але, а якщо ні, то що ж я просто так вакцинувалася? Ну, насправді вакцинуємося ми для свого власного здоров'я. По-друге, абсолютно був правий Юрій, який сказав про те, що посольство кожної країни самостійно визначає обмеження з приводу в'їзду, виїзду, які потрібні документи і все інше. Зараз ми, в принципі, говоримо про те, що з 1 липня дозволені Всесвітні організації охорони здоров'я, а ми інші не використовуємо, мають потрапити в паспорт вакцинації Європейського Союзу. Вони дозволили, ЄС дозволив тільки, ну, сертифікував у себе, чи як, ну, в общем, благословили її. Це AstraZeneca, це Johnson & Johnson, Pfizer. Ну, коронавак теж на етапі погодження. А поки немає. Мені це достатньо відомо, але просто рішення про нього не прийнято. Це пов'язано з іншими моментами теж розповсюдженості безпосередньо коронавака на території тих країн, які їх використовують. Ну, тобто, фактично, я не думаю, що там Європейський Союз чим гірше чи краще, ніж там, наприклад, виробники цих Китаю, да, ви ж розумієте. Тобто просто тупання політичних інтересів, які поступово вирівнюються документальними способами. Я б хотіла ще ось продовжити цю тезу про те, що в принципі там свідоцтво, сертифікати і так далі, ймовірні підробки, і звести це до колективного імунітету, до якого ми так всі прагнемо. Жарти жартами, але навіть я чула історії про те, що, ну, люди, які займають досить серйозні посади, говорять про те, що вони не довіряють вакцинам, та і наше їх робити, якщо, в принципі, там, якщо треба, всю бумажку ми там зробимо. Як із цим бути, і чи, ну, скільки у нас вже не так багато часу залишається, як ви оцінюєте наші перспективи стосовно ось цього здобуття колективного імунітету? Я секунду буквально скажу. Так, я люди, бачу тобі прямо. Так люди ці говорять до того моменту, поки вони не потрапляють на лікарняне ліжко, поки їм не колять або оцей препарат, забула, як він називається, Актемру, і не вставляють їм трубку в легені. От вони до цього моменту, потім вони думають абсолютно інакше, повір. З приводу папірців. Ми відходимо від папірців, ми працюємо в електронних системах, це спеціальні бази даних. Так, все, що завгодно можна підробити на папері, навіть можна втручатися в систему в електронну, але просто під час необхідності перевірки буде зрозуміло, хто, коли і які дані вносив. Просто набагато простіше верифікувати цей документ. І насправді мова йде не про те, що ви його тримаєте в руках. Є особливості, є ваш персональний ідентифікатор особистості, який
можна людину, яку його потримає, там на митниці чи де завгодно, чи в посольстві, він просто звертається в цю саму систему і звіряє наявність чи відсутність. Папірець можете його навіть загубити. Фактично він просто підтверджує наявність електронного запису. Мене більше хвилює, що із таким підходом ми можемо в цілому ніколи не перемогти цю хворобу. Але ні, ну а тепер про з приводу вакцинації. Да, ми сьогодні говоримо про те, що ми в області робимо там 1500 вакцинацій на день. Ми хочемо робити їх більше, в нас є можливості, ще раз повторюся, 120 підготовлених пунктів, яким з підготовленим персоналом, сертифікованими лікарями, які здатні це можуть робити. І хочемо, щоб прихильність населення все ж таки збільшувалася і збільшувалося. Чим швидше ми отримаємо колективний імунітет, тим більше його переможемо. Об'єктивними цифрами для того, щоб взагалі елімінувати, тобто позбутися цього захворювання назавжди, є вакцинація населення 70% і більше. У нас зараз? Це складна, взагалі в світі. Я розумію, у нас що зараз на сьогоднішній день в області зроблено 44 тисячі людей отримали вакцинацію. Чи можемо говорити про відсоток по країні, який зараз приблизно? Ну, в країні десь скільки півтора мільйона людей. Першу дозу у нас є на півтора мільйона, да. Півтора мільйона людей. Півтора мільйона. Юр, на завершення, що потрібно, аби твою прихильність отримати? Тобто, що потрібно, аби... Я в мене просто є питання до цього процесу вакцинації, як вироблення імунітету, да. Як після ревакцинації, яка тривалість того, що ці антитіла будуть зберігатися в організмі людини? Ну, в середньому до півроку цього достатньо для будь-якої... Як будь-яке сезонне захворювання. Тобто, виходить, що у нас не вироблюється імунітет, тому що ми будемо кожні півроку, нам треба і вакцинуватися для того, щоб підтримувати. Тобто, нам треба тримати цю періодичність. Це гостра респіраторна вірусна хвороба, як грип. 70% ми зараз півроку вакцинуємося, менше півроку вакцинуємося, і ми маємо 1.5% покинути. Тобто ми не вийдемо на 70%. Поки прийде півроку, треба буде вже по третьому разу вакцинуватися. Тут вже у нас питання до вас, як людей, які не хочуть вакцинуватися, оскільки якраз і ви заважаєте позбутися повністю цього захворювання. А скільки зараз кількість на 70%, якби було зараз 70% бажаючих, ми могли б їх сьогодні забезпечити? Ні. Ні. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що протягом літа країні має відбутися 10 мільйонів доз вакцинованих. Тобто 5 мільйонів людей. Скільки це десь? Ну, якщо там приблизно в Україні там 40 мільйонів людей, ось це. Ну, друзі, я перепрошую, ми справді вже маємо завершувати. Ми почули прогноз, почули і критичну позицію за неї, також вдячні. Наскільки я розумію, це ще явно не остання наша програма, присвячена цій темі. Я вам вдячна за увагу, вдячна вам за розмову. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я, Дарина Романська, і побачимось рівно за тиждень.